Маємо у темі дня. З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. У Хмельницькому закінчився всеукраїнський фестиваль «Старицький Сєтефест». 7 українських театрів поставили свої вистави на сцені обласного театру імені Старицького. «Політ над гніздом Зозулі» у виконанні акторів Полтавського театру імені Гоголя здобув гран-прі в рамках фестивалю. Це була найвища нагорода. Про переможців дізнаємось детальніше із сюжету Тетяни Ворожцової. Диплом за кращу виставу отримала постановка «Солодка Даруся» режисера Ростислава Держипільського з Івано-Франківського національного академічного обласного музично-драматичного театру імені Івана Франка, каже Василь Неволов. Порадував і Національний театр Івано-Франківський, який запропонував «Солодку Дарусю», уже свою візитівочку, яку в Україні добре знають, яка 11 сезонів активно працює, зростає, але не втратила свого дуже високого накалу і патріотичного, і художньо-емоційного. Люди думали, що ми зараз її поставили. Така вона актуальна зараз. А я кажу, ми її поставили 11 років тому. Ми не хотіли, щоб вона була актуальна. Ніхто подумати не міг, що от зараз така трагедія буде відбуватися в нашій країні. Це відбувалося в кінці 40-х років на Західній Україні. Зараз дуже подібні речі відбуваються на Сході України. У номінаціях за кращу режисуру та сценографію вистави перемога дісталася «Містерії Тарас» Тернопільського театру. Режисура та музичне вирішення вистави народного артиста України Олега Мосійчука. Я перемучився тим, що тяжко було знайти першу основу, просто який матеріал робити. Я прочитав масу п'єс. Ось, і так, скажімо, зважу це все з тим Шевченковим словом, потужним, могутнім, а це все так програє одразу. Ось, і усвідомлюючи те, хто буде йти до театру, я мав на меті таку штуку, щоб цю виставу дивилися всі, від скажімо, тих, хто вже приходить усвідомлено в стіни театру, і до найстарших людей, які знають історію України. Головну нагороду гран-прі фестивалю отримала вистава Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Миколи Гоголя «Політ над гніздом Зозулі». Постановником вистави є режисер Херсонського театру імені Миколи Куліша Сергій Павлюк, котрий є і автором сценічної версії. Ми посвятили цю виставу кримським татарам, і саме монолог, який є у автора, у нас починається монолог татарської мови. От. І саме, можливо, цей момент актуальності, коли влада намагається знищити особистість, це спілкування між людьми, розкриття людських душ. Те, що є в романі, те, по суті, є в нас, але це наша така оригінальна, буде сценічна версія. Нагороду в номінації за кращу головну жіночу роль отримала заслужена артистка України Лариса Курманова за роль Голди у виставі «Теві Тевель» Хмельницького театру імені Михайла Старицького. Кращим виконавцем головної ролі серед чоловіків журі визначило заслужену артиста України Миколу Валюця за роль Теві у виставі Хмельницького театру. Поряд з трагедією народу йде отакий смішний, як ви кажете, там десь якийсь говір, десь якийсь там прикол, там і так далі. Все. Подобається оця душевність велика, вона потребує дуже великих затрат, великої енергії і серця. От мене після кожної репетиції, я не викладаюсь, але воно, ти пропускаєш все одно через себе, і в чому вся прелість. Ми працюємо для вас наживо, тому запрошуємо долучатися до нашої розмови телефоном, номер якого бачите зараз на екрані, або ставте свої запитання у коментарях у соцмережі Facebook, де йде пряма трансляція нашої передачі. Про театральні справи розмовляємо разом із Андрієм Ковальчуком, директором Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького, та Дмитром Гусаковим, головним режисером театру імені Старицького. Доброго вечора, панове. Доброго вечора. Бачили тільки що сюжет про фестиваль «Старицький Сєтефест». Цікаво, який приз або місце все ж таки здобула вистава нашого обласного театру «Тев'я Тевель». Ну, дивіться, там насправді ситуація трошечки інша, тому що таких ось місць, як в спорті, тут не було. Наш театр завоював аж 4 відзнаки – це головна жіноча роль і головна чоловіча роль. Це заслужені артисти Лариса Курманова та Микола Валівоць. Також отримали найкращу роль другого плану чоловічу – це актор Василь Шпунт. І відзначили за вагомий внесок в театральне мистецтво нашу акторку
Ларису Кирилівну Власенко. А цікаво, як Хмельницький обласний театр заявляє про себе в театральній спільноті України і, можливо, навіть світу. Чи є такі якісь приклади, плани? Ну, звісно, є. І ми вже наразі почали заявляти про себе в, скажімо, на терені України, тому що цей фестиваль, він відбувся вперше за 7 років. Тобто останній фестиваль був, який називався по-іншому, на краю осені з Мельпоменою. Він, здається, чи в 2012-му, чи в 2013-му останній раз проходив. І це такий ребрендінг ми зробили, і зараз на всеукраїнському рівні. А ось на міжнародному рівні, я думаю, що Андрій Вадимович розкаже більш детально, тому що він більше... Пане Андрію, даємо слово вам. Що стосовно міжнародного рівня? Через 3 тижні ми маємо поїздку до Польщі. Це ви анонсуєте? Угу. Так. Зараз ситуація на рівні підготовки польської мови умов. Тобто ми готуємо договір про співпрацю і приймаємо участь у заході, який має назви «Українські дні у Польщі». Нас запросили з виставою «Кайдашева сім'я». Маємо поїздку туди. Це перший такий серйозний виїзд до Європи. Якщо я не помиляюсь, років там 10, напевно, назад були в Болгарії. Оце остання вилазка за межі країни. Сьогодні ми маємо можливість спілкуватися з нашими партнерами з Польщі. Ми маємо можливість готуватися серйозно до такого виїзду, і це дасть поштовх на майбутні наші поїздки, тому що ми плануємо розширити нашу географію. Хотілося б побувати в Німеччині. Хотілося б побувати і у Франції, можливо, навіть і до Канади, там, де є українська спільнота, українська діаспора. Власне кажучи, зараз це стає популярним. Угу. Тобто українці потребують таких українських речей побутових, які є тільки тут, на Україні. Тобто ми маємо декорації, ми маємо українських акторів, ми маємо українські традиції. І, як ви бачите, поляки зацікавлені в тому, щоб ми їхали і популяризували українське мистецтво на території Польщі. Тобто плануєте за кордоном виступати українською мовою, не польською? Ну, звичайно, Кайдашева сім'я поки що має тільки український аналог, оригінал. Як взагалі приваблюєте глядача у театр? Є якісь лайфхаки або спеціальні вистави, на які точно всі прийдуть? Дякую за запитання. Воно, це є комерційна таємниця, але я відкрию вам кілька секретів. Справа в тому, що ми використовуємо абсолютно всі засоби. Ми співпрацюємо з майже всіма засобами масової інформації. Це і телебачення, і радіо. Серйозно виходимо, займаємо нішу в інтернеті. Розповсюджуємо свої рекламні афіші і в Фейсбуці, і в Інстаграмі. Час від часу організовуємо таргетинг. Так само співпрацюємо з блогерами. Так само наш такий фотограф Оніско Сергій, він має прекрасний фотоапарат, робить якісні фотографії. Так само ми ведемо постійно нашу фейсбучну сторінку. Це дає можливість хмельничанам, які слідкують за нами, вести, скажімо так, постійно бути у вирі подій разом з нами. А якщо говорити про наповненість залу, ось ці всі методи і заходи, наскільки вони впливають на те, щоб зал був більш наповненим? Взагалі, скільки людей входить в театр? Як змінюється кількість глядачів? На різних виставах глядач ходить по-різному. Є вистави більш популярні, є менш популярні, є більш комерційні, є менш комерційні. Але не було ще такого жодного разу в моїй практиці за рік з копійками років, як я там працюю, що зал був пустим або там було менше, ніж там, не знаю, 50 глядачів. Такого не було жодного разу. Там ми інколи робимо запрошення нашим так само партнерам, запрошення слухачам, глядачам, запрошенням соціальним верствам різних громадських організацій, якщо вони на то мають потребу. Тобто ми наповнюємо зал максимально всіма можливими такими варіантами. Чому? Тому що сьогодні людина, ми й даємо запрошення, вона квиток не купує, вона навіть не розуміє, що таке театр, він пливає. У нас є в Хмельницькому люди, які ніколи не були в театрі. Я таку людину спеціально роблю їй запрошення, запрошую в театр, щоб вона посмакувала театральне мистецтво, щоб вона відчула ту емоцію, яка передається зі сцени. Наступного разу вона прийде і купить квиток.
Або наступного разу вона прийде і сама попросить запрошення, тому що вона дійсно пережила якусь емоцію, отримала досвід, отримала відповідь на своє внутрішнє запитання, наприклад, яке вона довго шукала. І от це наша запорука нашого успіху, що ми долучаємо абсолютно всіх бажаючих, ті, які не знають театр, ті, які шукають театр. Ми відповідаємо на всі їхні питання і максимально відкриті до будь-кого. А от цікаво, якщо говорити про смаки нашого відвідувача театру, про хмельничан, що ви ставите в театрі, що подобається хмельничанам найбільше або найменше? Ну, дивіться, мені здається, що, як то кажуть, що найголовніше – це те, що ми даємо глядачу. Тобто, якщо йому давати весь час комедії, до прикладу, то він і буде любити комедії. Якщо, до прикладу, давати весь час драми, то буде і більш акцентуватися на драмах. Мені здається, що театр, і, в принципі, ми намагаємось до того йти. Мені здається, що театр має бути, знаєте, як такий слайоний пірог. Тобто, там повинна бути, як супермаркет, грубо кажучи, там повинна бути і таке, і таке, і таке, і таке. Там повинна бути якийсь дикий експеримент. Тобто, люди, які від цього фанатіють і кайфують, вони приходять і бачать якийсь андеграундний театр. З одного боку. З іншого боку, там повинна бути звичайна комедія положень. Тобто, треба працювати для всіх. І, насправді, ми почали шлях до цього. І це, звісно, робиться не за один рік. Але ми почали шлях до цього. До прикладу, буквально на початку цього місяця, 2 жовтня, у нас відкрилась мала сцена, яка була, не працювала в театрі понад 5 років. А коли вона працювала, там було всього 2 чи 3 вистави. Зараз ми відкрили малу сцену, де ми будемо працювати з молодими режисерами і надавати, скажімо, такий майданчик для експерименту. Тобто будемо навіть ризикувати, запрошувати різних режисерів, навіть якісь ще себе не зарекомендували на всеукраїнському театральному просторі. І давати їм можливість для експерименту. Для того, щоб потім, можливо, в нас, ми виростили якогось геніального режисера, другого Леся Курбаса, це по-перше. По-друге, це знову ж таки, коли актори працюють з новими режисерами, це освіжає їх акторську гру, це освіжає їх в їх... Знаєте, коли людину ставлять в незручне становище, виривають зону комфорту, вона починає рухатись, тобто вона починає розвиватись. Тому, в принципі, відповідаючи на ваше питання, мені здається, що в театрі має бути все. І комедія, і трагедія, і драма, і, не знаю, і легка французька комедія, і древня грецька драма. Тобто це має бути в хорошому сенсі, як супермаркет для глядачів. От ви кажете слово «експеримент». А цікаво, на які експерименти не готовий піти Хмельницький обласний театр? Чи були такі випадки, що від чогось довелось відмовлятися? Ну, я наразі такого не пригадаю. Звісно, ви розумієте, всьому є певна дійсно межа якась. Тобто, до прикладу, експеримент, якщо він принижує гідність, до прикладу, акторів, чи режисера, чи глядачів, чи режисера, чи будь-кого, хто в цей час знаходиться в залі, я думаю, що цей експеримент недоречний. Тому що, ну, принижувати гідність людини – це неправильно. Тобто, для мене це є такі. Якщо говорити про якісь питання болючі, то тут все залежить від погляду режисера і від того, як він може аргументувати те, що він хоче. Тобто це все дуже, дуже, скажімо, такі речі треба говорити, маючи конкретний приклад. От зараз повернемось трошки вище до смаків наших глядачів. Як гадаєте, смак глядача, він якось відрізняється залежно від розміру міста, від провінційності міста? Ну, до прикладу, те, що буде цікаво в Одесі, воно буде цікаво в Хмельницькому і навпаки?
Ну, дивіться, взагалі існують такі дослідження, що в будь-якому місті з усього населення міста в театр ходять 5%. Тобто, якщо ми говоримо про Київ, де населення там більше, ніж 3 мільйони, то це 5% – це буде одна кількість людей. В Хмельницькому 5% – це менша кількість людей. От, мені здається, що дійсно від якоїсь направленості географічної багато чого залежить. Але є, скажімо так, вічні теми, які будуть цікаві як в Хмельницькому, так в Одесі, так і в Харкові, так і в інших містах. Тому, до прикладу, ця вистава, яка була зараз на фестивалі, стала кращою виставою фестивалю «Солодка Даруся», то вони її зіграли в Хмельницькому 245-те, в п'ятий раз. І вони грали її по всьому світі, і всюди вона визивала якісь певні емоції, навіть у іноземців. Але ж ця історія розказана про конкретну карпатську там сім'ю, гуцульську. Так, і там про їх реалії, розумієте? Але якщо це є справжнє, є живе, то це задіває. А якщо це ні, то ну мені так здається, власне. От хочеться ще поговорити про акторів. У нас в театрі працюють тільки актори хмельницькі, чи ви когось запрошуєте? Можливо, хтось на постійній основі працює, не з Хмельницького, не з області. Хто відповість? Це знову питання. Ага. Я думав, комерційна таємниця. Комерційна таємниця. Ні, дивіться, так, дійсно, ми маємо трупу акторську. І, звісно, складність акторської професії, окрім всього, полягає в тому, що він, актор, завжди має бути в театрі. Він має бути, по-хорошому, прив'язаний до театру. Тобто, якщо режисер може поставити виставу і потім поїхати там в інше місто, поставити виставу, а потім в інше, то актор завжди задіяний в діючому репертуарі. Тобто, в місяць він виходить, в нас є якісь певні норми, то в місяць він виходить на сцену там 10-15 разів. То обов'язково він має бути тут. Тому, власне кажучи, всі актори, які працюють у нас, вони живуть в Хмельницькому. Тобто зараз ми працюємо над тим, щоб запросити до нас в театр більше молодих акторів. В нас є вільні ставки, то ми шукаємо. Також в нас є там, хотілося б знайти більше акторів середнього віку, але, знов-таки, це все залежить від часу та від намагання знайти. Тобто, але відповідаючи на питання, треба сказати, що так, дійсно, всі ці актори, які працюють, вони живуть тут. А от ви говорите про те, що шукаються нових акторів, і одразу цікаво, а скільки отримують актори за свою роботу? Хоча б середні такі суми, знаєте, округлені, якщо можна. У нас є 4 позиції, є актори другого класу, є актори першокласні, є вищі категорії і провідний майстер сцени. Відповідно, ступінь цього актора залежить від досвіду роботи і від освіти, яку має актор. Стартують зарплати від, якщо говорити так, чистими на руки, від 4000 гривень. І десь піднімаються вони в район до десь 8-8,5 тисяч гривень. Це коли в нас є, наприклад, є провідний майстер сцени, є звання, яке додає 20% до заробітної плати, є вислуга років, яка згідно закону України про театри та театральну діяльність теж додає відповідно 10 років 10%, 20 років 20%, а є актори, які у нас працюють по 30, по 40, напевно, немає, по 30 років. Тобто 30% мають доплати згідно чинного законодавства. Тому для того, щоб отримати вже солідну зарплату, як для Хмельницького, актор, звичайно, має мати досвід, має мати звання і бажано вищу освіту. Ми зараз поговорили про те, як актор заробляє гроші, а цікаво, як театр сам заробляє гроші. Де більше заробляється грошей? За рахунок тих вистав, які театр робить, чи за рахунок тих зірок шоу-бізнесу, які приїжджають і в театрі виступають? Однозначно ми заробляємо більше від основної діяльності, яку ми ведемо. Це вистави для різних верств населення, для дітей, для школярів, вечірні вистави для наших глядачів.
Але так само маємо як додатковий дохід – це оренда приміщення або, відповідно, якісь організаційні, якісь свята, які проходять у нас на терені, наше приміщення. Це у нас додатковий дохід, але він не такий значний, звичайно, як від основної діяльності. А ось цих всіх грошей вистачає для життя театру? Чи у вас, можливо, ще є якісь меценати, які допомагають? Ну, зрозумійте правильно, театри по всьому світу, це не тільки в Україні, театри по всьому світу, вони мають дотації, тобто вони дотуються з бюджетів, з місцевих бюджетів, з обласних, з державних бюджетів. Додатково театр, от ми, наприклад, для наших таких буденних справ, на всі матеріали витратні, там, на віники, на лампочки, це все ми маємо заробити. От ці кошти, театр великий, має 9 тисяч квадратів, зрозуміло, що якісь поточні ремонти, придбання якоїсь дрібізку, повністю весь виробничий процес вистави, це є таке виробництво. Ми купуємо абсолютно все, створюємо новий продукт з нічого, маючи на це кадри відповідні, маючи на це цехи, купуємо весь матеріал і випускаємо виставу через 2 місяці. Для цього ми маємо заробити, ми на нову виставу змушені заробити кошти. Ми їх заробляємо, вкладаємо в новий продукт, і задача вже керівника і рекламного відділу, адміністраторів – продати цей продукт так, щоб вийти в прибуток 200-300%. Це така задача стоїть на всіх. Якщо прибуток складає, якщо ми не виходимо, не окуповуємо цю виставу, відповідно, або ми помилилися з виставою, тобто вона не актуальна на сьогоднішній день, або десь неправильний підхід до продажу цієї вистави. А бувало таке, що помилялися виставами? Ну, от за останній рік. Звичайно, ну як помилялися? Зрозумійте правильно, передбачити ж неможливо наперед. Ми приблизно прогнозуємо, ну, за мою каденцію ми не помилялися. Тобто ті вистави, які ми ставили, ми на них заробляємо вже. Тобто ми відбили собівартість цієї вистави, і на сьогоднішній день ми вже заробляємо. З кожної вистави ми вже йдемо в прибуток. Ось як я можу судити, якість вистави, вона залежить не тільки від акторської гри, а також від реквізитів, костюмів, ще якихось деталів. Цікаво, рік працюєте в театрі, як змінюються обставини з цими справами? Вони стоять краще, дорожче, більше, дешевше. Як? Ті люди, які працювали в театрі, вони і працюють. Тобто це спеціалісти, це швейний цех, це бутафорський цех, це столярний цех, художній цех. Єдине, що ми в художньому цеху, у нас відбулися кадрові зміни, але насправді ці цехи працюють на 5 балів з 5-бальної системи. І так, ми намагаємося купувати якісний матеріал для декорації, для реквізиту. Ми намагаємося купувати якісні фарби, ми намагаємося купувати якісні тканини для костюмів. І підхід до дизайну костюмів теж, у мене є така вимога, щоб вони були сучасними, щоб вони були яскравими, щоб вони були автентичними. Тобто, якщо це вистава Шекспіра, то костюм не може бути з 20-го століття, ми це розуміємо. Тобто, потрібно передати глядачу зовнішню картинку саме з 17-го століття. І, власне кажучи, от десь в такому ритмі і працюємо. Так, я хочу ще додати, що, до прикладу, те, що ось я бачу, те, що я відчуваю, дійсно, ситуація покращується. І в тому плані, що, до прикладу, оскільки я не пам'ятаю театр Старицького, там завжди була проблема з авансценою, тому що авансцена була не засвічена, тобто не було світла на авансцені, коли, ну, є такий термін, коли ти вмикаєш винаса, це виносні ліхтари, то вони засвічували повністю дзеркало сцену, і це було надзвичайно некрасиво, неестетично, і ось ми купили 4 хороших, дуже таких потужних профільних ліхтарів, тобто це профільні, там можна вирізати світло, 5 профільних ліхтарів, і це, до прикладу, коли ми ставилося у нашу крайню прем'єру «Тев'є Тевелі», приїздив до нас художник по світлу з Харкова, то він вже другий раз, то він побачив і каже: «О, а справи-то покращуються у вас?» Це дійсно дуже важливо, тому що, до прикладу, як я бачив на цьому фестивалі, практично кожний театр мав велику кількість мізансцен в своїх вистав на авансцені. Тобто, якщо б в нас не було цих хороших потужних ліхтарів, то
їм прийшлось би змінити, ну, втратити певну художню якість своєї вистави, змінюючи мізансцену, убираючи мізансцену з авансцени туди на середину сцени. У нас залишилось зовсім мало часу, і наостанок я хотів би уточнити. Наступний рік, я так розумію, це юбілейний рік для театру, 90-й театральний сезон. Що планується особливого на наступний рік? Коротко, якщо можна. Угу. Він не тільки ювілейний. Взагалі 2020 рік це буде рік Михайла Старицького, ми його називаємо так, тому що цьому році буде 180 років з дня народження Михайла Старицького. Відповідно, ми єдиний театр на Україні, який носить його ім'я. Нам за честь носити його ім'я. І, власне кажучи, ми плануємо до Дня театру поставити прем'єру «Циганка Аза». Це не є секрет, ми про це вже говоримо не один місяць, ми дуже серйозно над цим готуємося. Справа в тому, що остання циганка Аза 2013, яка була в 2013 році, вона не мала такого широкого успіху і була на сцені показана буквально там раз чи два. Угу. Відповідно, ми є репертуарний театр, і ну, сам Бог велів, щоб в нас в репертуарі було мінімум дві таких серйозних вистави Старицького. І перше це є «За двома зайцями», і друге ми плануємо поставити «Циганку Азу». Дякую. На цьому час нашого ефіру завершився. Дякую нашим глядачам та радіослухачам. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про справи Хмельницького обласного театру імені Старицького. Бажаю всім гарного вечора. Ходіть до театру та до зустрічі у наступній темі дня.